На 50% виконано. У Дніпрі на житловому масиві Покровській у розпалі реконструкція вулиці Юрія Кондратюка. Там вже уклали нове дорожнє покриття, частину тротуарної плитки та змонтували ліхтарі з LED-освітлення. Коли планують завершити роботи, дізнавалися журналісти відкритого. Дніпрянка Галина Смирнова мешкає на вулиці Кондратюка вже зо три десятки років. Каже, за цей час вулицю капітально не ремонтували жодного разу. Повсюди були ями, а ввечері доводилося йти навпомацки, адже освітлення не було, розповідає жінка. Зараз вулиця змінюється кардинально. Не тільки я рада, рада всі жителі. З удовольствием ждуть окончання цього ремонту, щоб спокійно переходити. Улицы, не волноваться. Меняется и сам город, и меняется наш район. Все прекрасно. Реконструкція на вулиці Кондратюка у два етапи, розповідають підрядники. Наразі добігає кінця другий. Уже замінило освітлення, встановили сучасні LED-світильники. Практично всі підготовительні роботи по укладці тротуарної плітки всі зроблені. Значить, і плітка сама уложена вже більше половини. Значить, на этом участке, где мы сейчас присутствуем, значит, идет подсыпка того слоя, который должен быть по проекту. Это песок, щебень. Мы чуть-чуть усиливаем там. Песок, щебень, геотекстиль, отсев и плитка. На объекте работают зо три десятки працівників та спецтехника. Крім цього, на вулиці капітально відремонтували дощоприймач та замінили асфальтне покриття. Також для безпеки дніпрян встановлять металеву огорожу, яка розмежує тротуари проїжджу частину. Проходить дополнительний монтаж велосипедних дорожок, тротуарного покриття. В том числе было удалено около сотни деревьев, на их место будут высажены порядка 120 деревьев и около 700 кустов. Здесь будут зоны отдыха, детские площадки, спортивные площадки. Здесь заменено полностью все освещение, установлены современные LED-светильники. Также по всей территории у нас будет уложен газон и будет автоматический полив. Місцеві з нетерпінням чекають завершення ремонту вулиці. Сейчас спасибо. Нам буде у нього магазин ходить хорошо. Ми всім довольні, бачимо, що буде порядок. На реконструкцію з міського бюджету виділили 42 мільйони гривень. Завершити роботи планують вже до початку листопада. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.